а від відсутності медичної допомоги. Від інших людей, від відсутності догляду, від відсутності керівництва. Супруга і младший син Михайло. Від корупції. Скажіть пару слов, пожалуйста, нашим друзям. Військових щоденно, 8 кращих молодих людей, кращі молоді України. Це і є вірок тому, чому політичному класу. Вони мають піти. Всі, хто був останніх 20-25 років. Скажите, як знайти нових людей? Слов, пожалуйста, друзья, на цьому друзі. Етапі перед нами стоїть завдання повного перевантаження держави. Як зробити повне перевантаження? Мені здається, що перший критерій для цих 300 людей, у них має бути повністю відсутній комерційний інтерес. Комерційна цікавленість. Ні через жіну, ні через талантливого сина.